Хто казав, що ось такі насадки неможливо одягнути на паяльну станцію Quick 861? Стандартна насадка одягається і ця одягається. Зараз поясню. Ви взагалі пробували одягнути? І так, вітаю, друзі. Давайте. Стандартна насадка одягається, можна ось такими рухами зняти, можна через підставку зняти. Ось такими рухами. І ось така одягається. Одягається, якщо взяти в руки інструмент і зробити з нею ось таку. Опа! Тепер більш детально. В першу чергу відрізаєте. Ось це все. Відрізається ось по цій смужці. Тобто що? Ми перебираємо ось це. Сподіваюсь, зрозуміло. Далі. Насадка. Дивіться. Одягається, тримається. Фіг ти її знімеш так легко. Так, ось так ми її не знімемо. Зрозуміло, немає кільця, нема за що зачепитися. Але коли станція вже остигла, вона знімається. Так, з трудом. Якщо легко, то вона буде злітати під час паяння. Бачите? Знялася. Все. Без питань. Тепер пояснюю. Нам для цього знадобиться фрезером, зрізаємо. Дрімлет, фрезер, називайте як завгодно. Зрізали, ще раз, прибрали кільце. Далі берете 0,1 мм стрічку. Ось вона там, бачите, приварена. Точкове зварювання. Показую, краще світло дав. Точкове зварювання. Проварили. Далі берете насадочку. Щось на кшталт такої. Гарненько проходитесь обережно. Стрічку не зріжте. Зрізаєте всі випухлості, які там будуть, а вони від точкового зварювання будуть. Зрізали, пройшлись. Дві стрічки. Забув додати. Немало важливий факт. Бачите, видно, там дві стрічки. І зовні так само. Теж почистити. Пройтись, щоб воно було гладеньке. І, будь ласка, вона одягнулася. Можна паяти. Спокійно, без питань. Не заморачусь. Тобто кут змінився. Не ось такий, як завжди, а ось такий. Ви спокійно попаяли. Коли станція остигла, та повторюсь, трошки з трудом, але вона знімається. Враховуючи, що я працюю саме з цими насадками, виконується близько, мабуть, не буду стверджувати, але я думаю, що 90% робіт. А ось з цією майже не використовую, і цю так само. Тому, в принципі, мене влаштовує більш ніж. Ще раз. Зрізали, нікелева стрічка, точкове зварювання, почистили і отримуєте нормальну насадку. Чому це робив, чому не купив таку насадку? Ну, по-перше, у мене були ось ці. Стару паяльну станцію я продав, з нею людина не захотіла купувати ці насадки, сказала, не треба. У мене вони залишились. Чому не зробити? Зробив. Тепер спокійно користуюсь, без всяких питань. Як бачите, одягається вона гарно, от, бачите, не злітає. Я намисно дергаю так, щоб... Ну, як видно, пальці напрягаються, щоб зняти, тут аж червона стає. Тобто знімається вона, повторюю, туго. І тільки на холодну. Але знімається. Тобто, якщо ці оригінальні, знімаються і на гарячу. Там, до речі, мабуть, запишу верніше відео, ще як вони знімаються на гарячу. І вони знімаються без питань. Якщо захочете, запишу відео, бо деякі оглядачі цієї станції казали, що на гарячу не знімається. Все знімається, правильно знімайте. Так от, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я запишу відео. І все. І користуйтеся. Без питань, без проблем. Все працює, все нормально, все чудово. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі.
Слава Україні! І до зустрічі!